Відкрилася вона в Запорізькому обласному художньому музеї 19 серпня. Експозиція невелика за обсягом, але тут можна побачити роботи митців з усієї України. Представлені картини та рушники. Хоча художники працювали в жанрі народного мистецтва, вони додавали до традиційних сюжетів і образів власну фантазію, розповіла директорка обласного художнього музею Інга Янкович. Федір Савич Панко є засновником фабрики петриківського розпису «Дружба», яка об'єднувала майстрів. Ще така зірочка у нас Петриківки – це Ганна Миколаївна Самарська. Вона єдина учениця славетної Катерини Білокур, і в нашому музеї зберігається понад 40 її робіт. Серед інших художників також родом з Петриківки Марфа Тимченка. Ми можемо побачити, як вона почала в петриківському стилі малювати пейзажі. Це така своєрідний такий погляд художника на пейзажі і нове бачення на петриківський розпис. Її чоловік Іван Скицюк також займався розписами, таке у нас цікаві роботи. Ще, звичайно, рушники. Рушники Світлани Іванівни Ігнатченко. Це дивовижна жінка, яка мала свій погляд на народне мистецтво. Вона не була природньою і спадковою вишивальницею. І ось така скрупульозна таке вивчення рушникових швів, вивчення системи і образів рушників, вилились от такі цікаві рушники. Вона вміла не тільки повторювати старовинне, а і фантазувати в стилі народних рушників.